Мистецька акція «Вільне небо» «Free Sky» на підтримку заклику українського народу та президента України Володимира Зеленського до країн Заходу та інших держав світу закрити небо над нашою країною та зупинити війну відбувається сьогодні у місті Чернівці на території архітектурного ансамблю Всесвітньої спадщини під охороною ЮНЕСКО Чернівецького національного університету імені Юрія Петьковича. Звучить гімн України у виконанні Академічного симфонічного оркестру, Академічного камерного оркестру «Капріччо», оркестру заслуженого Академічного Буковинського ансамблю пісні і танцю, ансамблю народної музики «Флай». У виконанні Академічного камерного хору «Чернівці» та хору заслуженого Академічного Буковинського ансамблю пісні і танцю, а також солістів-вокалістів. Диригенти. Головний диригент Академічного симфонічного оркестру Чернівецької обласної філармонії, заслужений діяч мистецтв України Йосип Созанський, а також головний диригент Харківського національного академічного театру опери та балету, заслужений діяч мистецтв України Дмитро Морозов.